Продовжуємо моделювання кабінету. І стелю і лампи можна для наступної роботи приховати. Відкриваємо вкладочку з шарами. Вимикаємо відображення світла і стелі. І нам необхідно увімкнути відображення стін. Закриємо цю вкладку. В цьому кабінеті, ось тут у кутку, є така невеличка шафа для зберігання віників, швабр і іншого приладдя. Тому ми її зараз і змоделюємо. Змінимо інструмент. Клікнемо по стінах. Бачимо, що у нас цей об'єкт у групі. Це нам і потрібно, це ми і перевірили. І висота цієї шафи приблизно десь 1,5 метра від підлоги. Що ми зробимо? Ось ця вагонка у нас на висоті метр, точніше довжина дощечок цієї вагонки. Метр, тому ми ще відміряємо від верхньої межі приблизно пів метра, оце і буде висота шафи. Візьмемо з вами рулетку. Знову ж таки прикриємо цю вкладку. І нам необхідно прив'язатися десь отут приблизно. Клікаємо. І ось цю допоміжну лінію на висоті 0,5 метра ми з вами повинні побудувати. Давайте з клавіатури введемо. І оця лінія нам необхідна для того, щоб ми побудували з вами верхню грань цієї шафи. Тепер обираємо інструмент прямокутник. І ось тут прив'язуємося на перетині. І нам необхідно побудувати прямокутник зі сторонами 0,85 на 0,65. Клікаємо. І так, щоб він у нас правильно будувався, бачите, зараз так у нас він будується. Стрілочку вгору натиснемо. Можна при цьому ще трохи перемістити наш цей об'єкт. Можна навіть отак трошки, щоб ми наче зверху дивилися. Тоді у нас у потрібній площині будується цей прямокутник. Перше значення ми вводимо довжину, друге значення – ширину. Перше значення 0,85, ставимо кому 0,65, натискаємо Enter. Отримали прямокутничок. Оця лінія нам вже не потрібна. Можемо взяти гумку і витерти її. Після цього обираємо інструмент Push-Pull. Клікаємо і видавлюємо до підлоги. Вказуємо просто на підлогу. Воно прив'язалося, нижня границя до неї, і клікаємо.
У нас такие у нас объект. Ця шафа зроблена із DSP, тому тут зверху необхідно показати, що це все ж таки плита у нас тут. Товщина цієї плити 1 см 2 мм. Тому беремо рулетку. І от від верхньої межі 0,12 нам необхідно. 0,012. Тепер беремо інструмент лінія і по цій допоміжній лінії проводимо ось так лінію. І ось тепер ось тут прив'язавшись, клікаємо. І також уздовж зеленої вісі проводимо лінію. Після цього допоміжну лінію прибираємо. Тепер змінюємо інструмент на Push-Pull. І нам оці грані необхідно трошечки видавити назовні. Ну, буквально от 2 мм достатньо. 2 мм в цьому напрямку видавили, оцю грань. І також тут, ось цю. Ось так зробили. В цій шафі повинні бути дверцята. Зараз ми їх і зробимо. Обираємо прямокутник. Прив'яжемося десь ось тут у куточку, клікаємо. І от дверцята тут якраз на краю знаходяться. Давайте ми їх зробимо розміром 1 на 1,5 метра. Одиницю вводимо з клавіатури, кома, 0,5. Маловаті двері. Відмінимо цю дію. Крок назад. Давайте ми їх трошки вище зробимо. 1,20 м нехай буде. 1,2. Ну, а інше значення залишаємо без змін. 0,5. І оцю грань нам тепер також необхідно на 12 мм видавити назовні. Push-pull. Клікаємо. І ось тут нам необхідно 0,12. Змінимо інструмент і поки що вимкнемо відображення кімнати, щоб вона для подальших побудов не заважала. Відкриваємо вкладку з шарами і Room вимикаємо. Ну тут не вистачає у нас ще добудувати пару ліній, тому що дверцята якось так незрозуміло тут випирають. Обираємо лінію. І ось тут в куточку прив'язуємось. Клікаємо. І вздовж синьої вісі от ведемо от сюди вниз до прив'язки. Клікаємо. І знизу також необхідно лінію провести.
Тепер уже вздовж червоної вісі. Тут ще не вистачає рукоятки, але ми її трошки пізніше намалюємо. Давайте ми спочатку затекстуруємо цей об'єкт. Обираємо бургер меню. Import, My Device. І нам необхідно обрати текстуру для цієї шафи. Тут уже от готово в мене є. Відкриваємо. Називається стенд. І у вигляді матеріала імпортуємо. Ось такий вигляд вона має. Клікаємо на задній поверхні, щоб перевірити, як у нас працює. Можна не до кінця проводити, можна ось так до кінця провести до прив'язки. Клікаємо ще раз. Бачимо такий результат. Змінимо інструмент. Клікнемо так, подивимося ще. Клікнемо по грані, щоб вона у нас виділилась. Одразу давайте відкриємо вкладку з матеріалами. Бачимо, ось ця текстура у нас. Клікаємо по ній правою кнопочкою мишки. І давайте зробимо її унікальною. Ось вона друга з'явилась тут. І щоб потім не плутатися, натискаємо ось тут на оцей значок. І у нас видалилася та текстура, якою ми не користуємось. Обираємо ось цю тепер текстуру. І клікаємо по інших гранях. Бачимо ось тут білу лінію, це нічого страшного. Ми коли всюди матеріал цей поставимо, встановимо, так скажемо, то ми потім підправимо. Клікаємо по інших гранях. Ось тут. З цього боку, в принципі, можна не встановлювати цю текстуру, тому що тут у нас стінка. Давайте ми зверху. Ось тут ще застосуємо. Ось ці торці плит. Давайте ми візьмемо матеріал той, який у нас був на вчительському столі. І отут його використаємо. Ось такий вигляд. Ну і тепер для того, щоб прибрати оцю лінію, змінюємо інструмент. На інструмент вибору. Клікаємо по грані, клік правою кнопочкою мишки, Texture, Position. От ми бачимо текстуру нашу. І просто натискаємо ліву кнопку мишки і переміщуємо. Так, щоб приховати оту білу лінію. Ось таким чином. Потім клікаємо за межами. Начебто ніде більше цих білих ліній немає. Тут, в принципі, також ця текстура не потрібна, але залишимо. Знімемо виділення з однієї грані і виділимо тепер всі грані. Перевіряємо. Все виділилось. Створюємо групу. Клік правою кнопочкою. Make group.
Ну і тепер нам тут необхідна рукоятка. Давайте ми її зробимо. Тільки перед цим необхідно також невеличку розмітку тут зробити. Обираємо рулетку. Від нижнього ребра ось тут прив'язуємося. Ну, давайте, якщо у нас всі дверцята 1,20 м, десь приблизно по центру. Можна трошки вище зробити. Ну, нехай буде на висоті 0,7. Ну і також давайте зараз подивимося розміри цієї ручки, які ми зробимо. Давайте теж так зробимо 0,7 вгору відступимо і 0,7 також вниз. Подивимося, не завелика буде рукоятка. Можливо, і завелика трошки. Давайте 2 кроки назад. І відміряємо вгору і вниз по 5 сантиметрів. 5 вгору, 5 вниз. Ну і тепер відступ від краю. Ось тут прив'язалися. Давайте зробимо 3 сантиметри. На цій текстурі не дуже ці лінії видно. Тепер нам необхідно побудувати дугу так, щоб вона у нас випирала вздовж зеленої вісі. Вигін у неї був. Давайте обираємо інструмент дуга по 2 точках. Одразу змінюємо кількість сторін, сегментів на 24. Ну і ось клікаємо у верхній точці, так скажемо, розмітки цієї на перетині. Потім у нижній. Ну і тепер, щоб у нас вигін відбувався вздовж зеленої вісі, стрілочку вліво натискаємо. От змінимо трошки ракурс. Так, ну ось тут у нас 2 сантиметри цей вигін. Можна вручну більше-менше задати, скільки потрібно. Ну, я думаю, 2 сантиметрів буде достатньо. Ось так ми зробили. Тепер ці пунктирні лінії нам не потрібні. Беремо гумку. Витираємо їх. І тут ще одна ось лінія у нас теж вона вже не потрібна. Ну і давайте спробуємо задати товщину. Змінюємо інструмент прямокутник на коло. Тут також, в принципі, 24 сторін буде достатньо нам. І прив'язуємося десь в центрі цієї дуги. От у нас бірюзова така точечка тут. Можна ближче наблизитися, щоб було зручніше. Клікаємо. Так, ну я думаю радіус 2-3 мм. Давайте зробимо 2. Якщо буде виглядати потім не дуже,
збільшимо. Ну і тепер обираємо інструмент Follow Me. Там, де push-pull він знаходиться, ось він другий. І пробуємо задати товщину цій ручці. Цей об'єкт. Пробуємо всередині подивитися, як це виглядає. Якось так. Якщо ми його трошки змістимо, вздовж зеленої вісі. Ну, в принципі, нам цього буде достатньо. Давайте подивимось. Так і залишимо. Оця дуга нам тепер уже не потрібна. Видаляємо її. А цю рукоятку трошки вздовж зеленої вісі ще перемістимо. Стрілочку вліво. Подивимось на неї. За потреби, знову ж таки, можна виділити і трошки провести масштабування. Там, де у нас от інструмент переміщення, тут у нас є масштаб. Можна її там розширити трошки. Зазвичай такі ручки якось ось так робляться. Можна по висоті витягнути. Змінюємо інструмент. І ось тут можна, в принципі, обрізати трошки цю рукоятку. Давайте ми з вами побудуємо таку площину. Тільки для цього необхідно вигляди змінити. Вкладку з матеріалами я закрию. А відкриємо у нас ту вкладочку, де знаходяться вигляди. Давайте вигляд спереду. Це у нас як це виглядає, так як потрібно нам. І оцю от паралельну проєкцію. Десь тут давайте побудуємо прямокутник, який буде по розмірам трошки більшим за розміри цієї рукоятки. Змінюємо інструмент на прямокутник. Нехай ось так буде. Ось тільки єдине, що він у нас досить таки далеко намалювався. Давайте вигляд поміняємо збоку, подивимось, де він. Його так і не видно. А якщо ми так змінимо вигляд, десь ми його намалювали, але дуже далеко. Вон він аж де знаходиться. Можна перемалювати, а можна взяти інструмент переміщення, виділити його тільки перед цим, переміщення взяти. І перемістити вздовж зеленої вісі. Стрілочку вліво натискаємо. Так, нам необхідно, щоб воно якось прив'язалося отут до рукоятки, хоча б приблизно. Міняємо вигляд. І ось тепер ми його переміщуємо ось таким чином приблизно, щоб відсікти ось оці кутки непотрібні. Це у нас вигляд збоку, тепер вигляд спереду.
клікаємо, переміщуємось так вздовж червоної вісі. Не обов'язково по центру цей прямокутник ставити. От. Як є можливість, так і робимо. Ось таким чином. Змінюємо тепер вигляд. Подивимось. Бачимо. Оця площина у нас потрібна для того, щоб обрізати оці от непотрібні частини. Ну і тепер ми виділяємо обидва об'єкти, і ручку, і цю площину. Клікаємо правою кнопочкою мишки. І от обираємо пункт Intersect Faces with Selection. На перетині тут у нас утворилися лінії, і тепер ми можемо взяти гумку, наприклад, і витерти те, що нам не потрібно. Обережно це робимо. Знизу також. Ну ось так. Тепер виділяємо всю ручку і додаємо її в групу. Ну і після цього залишилось просто перемістити і поставити ручку на місце. Беремо переміщення. Клікаємо і вздовж зеленої вісі до спрацьовування прив'язки переміщення. Це у нас рукоятка. Об'єднаємо все в одну групу. Виділимо. Make group. І останнє, що ми зробимо, давайте створимо окремий шар для цієї шафи, тумбочки. Переходимо на вкладку з шарами. Новий. Давайте ми якось його стенд назвемо чи що. У нас вже об'єкти виділені. Обираємо цей наш стенд, цей шар. І призначаємо. Перевіримо. Це працює. Вимкнемо відображення кімнати, щоб подивитись, як воно тут виглядає. Ну, ось так приблизно воно і є. Насправді. Зберігаємо проєкт.